підіть, зробіть ту прививку, я вас дуже прошу, зробіть, щоб таке не повторювалося. Я не хочу більше бачити у таких дітей, яких от, ну, це очі повні сліз, бо вони розуміють, що з ними роблять, що з ними робиться, і що допомогти їм важко. Пряма мова. Спільний проект громадського інтерактивного телебачення та радіо 1. Лікар-імунолог дитячий Ірина Грабовська-Микитюк. Ця дівчинка з якоїсь причини не була вакцинована, коли вона була зовсім маленька, від гепатиту Б. І в 8-річному віці вона заразилася гепатитом Б, причому не зрозуміло де. Ну, тобто зараз зрозуміти, знайти причину, де вона зловила ось саме той вірус, дуже важко. Чому мене ця історія вразила? Тому що ця дівчинка зараз має хронічний вірусний гепатит Б. Лікуванню він зараз, цей вірус, не піддається. Тобто треба чекати, поки їй стане гірше, і тоді починати лікувати. Або просто чекати того моменту, коли в неї буде або цироз печінки, або рак печінки. Тому що вірус гепатиту Б, в кінці кінців, який викликає хронічний запальний процес печінки, закінчується або раком, або цирозом. І мені в таких випадках завжди, ну, насправді дуже сумно. Бо якщо, от, наприклад, мова йде про гепатит С, гепатит С є, це інфекція дуже небезпечна, вражає печінку, але вона ефективно лікується. Лікування страшенно дороге, воно погано переноситься, але воно ефективне. Тобто приблизно 85-90% людей з гепатитом С, які отримують лікування, вилікуються. Якщо мова йде про вірусний гепатит Б, лікування, знову ж таки, страшенно дороге, воно переноситься дуже погано. Тобто люди себе, які лікуються від гепатиту Б, почувають себе погано, навіть від самих ліків. Але справа в тому, що це лікування повинно бути пожиттєве і воно малоефективне. Тобто ймовірність того, що цей гепатит Б вилікується, дуже низька. І оце та ситуація, коли дитину можна було захистити, а вона в свій час захищена не була, і зараз вона живе от в такому моменті, найгірше, що вона це розуміє.